Добрий день, шановні колеги. Вашій увазі пропонується огляд топових тематик матеріалів Конгресу «Євроанестезія-2022», який відбувся в цьому році на початку червня місяця в місті Мілан, Італія. Отже, ми сьогодні з вами розглянемо нові анальгетики для переопераційної медицини. Що таке за річ під назвою «біль»? Перефразуючи назву відомої пісні Коула Портера, відомого американського співака і композитора 1926 року, можна сказати, що це за річ під назвою «біль» і хто може розгадати його таємницю? Біль, як і любов, всепоглинаючий, коли він є, все інше не має значення, і з цим нічого не вдієш. Однак, на відміну від любові, ми починаємо розгадувати таємниці болю, про що свідчать результати вивчення структури генів, молекул та схем, визначаючих відчуття болю. І це дає нові можливості для керування болем. Що таке біль? За визначенням Міжнародної асоціації з вивчення болю, біль – це неприємне сенсорне та емоційне переживання, пов'язане з існуючим або можливим пошкодженням тканини, або описується в термінах такого пошкодження. Біль розрізняють гострий, підгострий, хронічний біль. Ми сьогодні переважно будемо говорити про переопераційну медицину, тобто про гострий післяопераційний біль. Проблеми у лікуванні болю, вони різноманітні, їх багато. Якщо узагальнити, то можна сказати, що найбільш важливі проблеми у лікуванні вивченні болю – це проблеми якісних досліджень, широкий вибір схем знеболювання у клінічній практиці, зміна больової реакції, гіперальгезія, приносимість ліків, наскільки можна інтерпретувати результати дослідів на тваринах для людини. Серед висвітлень досліджень з проблем болю на євроанестезії ми виокремили 4 такі доповіді. Перша – це Дід'є Боасіра з Франції, стратифікація та прогнозування відповіді на лікування нейропатичного болю. Дійсні заходи для оцінки ефективності лікування болю після операції Естера Погацькі з АКТА з Німеччини. Встановлення категорії болю та його оцінка, визначення основних препаратів для лікування болю – це доповідач Туран з США. Розробка нових анальгетиків, які представив Девід Ламперт із Великої Британії, університет Лестерн. Якщо ми говоримо про різноманітні дослідження, які останнім часом були здійснені, це вони були представлені в доповіді Естера Погацькі з АКТА із Британії, із Німеччини. Ці дослідження, вони скеровані на вивчення окремих аспектів болю у різних категорій пацієнтів. І результати таких досліджень дозволяють покращити клінічну практику у ситуаціях з гострим постопераційним болем та здійснити ефективний пошук нових ліків. Ну, якщо говорити про біль при різноманітних патологічних станах, біль, його треба характеризувати за різними характеристиками, і насамперед вони потребують різноманітного підходу, призначення різних препаратів. Насамперед такі групи препаратів, як опіоїди, метадон, ецетаамінофен, інестероїдні протизапальні препарати, кетамін, антидепресанти, протиепілептичні препарати, такі як габапентин, пригнабалін, препарати лідокаїн і альфа-2 агоністи, регенеративна анестезія і нефармакологічна підтримка. Стосовно останнього, вона теж має дуже важливе значення, тому що кожен із прирахованих компонентів, він в моноваріанті, як правило, не розглядається. Застосування опіоїдів в переопераційній медицині, слід підкреслити, що опіоїди займають важливе місце в переопераційній медицині. Наприклад, випуска рецептів на опіоїди для їх прийому в післяопераційному періоді і при виписці стаціонару є одним із чинників, що сприяє їх
витоку з контролю. Існують категорії пацієнтів, яких доведені переваги застосування опіоїдів в переопераційному періоді. І при цьому, коли призначаються препарати, дуже важливо розглядати, на які опіоїдні рецептори, якщо мова йде про опіоїди, на які рецептори саме діють ці препарати. Зазвичай сьогодні ми будемо розглядати ті препарати, які можна поділити на опіоїдні анальгетики і неопіоїдні анальгетики. Якщо ми говоримо про опіоїдні, то про ті, які діють на мю-рецептори, тобто вони діють на ендоморфіни, вони через вплив ендоморфінів. Дельта-рецептори, і це пов'язано з дією НКФ-алінів. Капа-рецепторів – це ті рецептори, які відповідають за дінорфіни. І НОП-рецептори або NFQ-рецептори. Два, якщо говорити про нові опіоїди, про які ми сьогодні зазначаємо, це ті рецептори, які, це ті опіоїди, які дозволені FDA. Слід враховувати клас опіоїдних рецепторів. Найпоширенішими представниками препаратів, що діють на мю-рецептори, є морфін і його похідні. І препарати, про які йде мова, це цереброналпадол, змішаний опіоїд, і TRV-130 олісідотрін, олівник. Ми будемо переважно говорити сьогодні про перший. Уособлення багатоцільової стратегії, коли одна молекула, яка діє на два різні рецептори, тобто не два препарати, а один є раціональним таким поєднанням, підходом. І на сьогоднішній день цей препарат, цереброналпадол, він є втілення саме такої ідеї, такого підходу. Низький потенціал толерантності на тваринах, що рідко доведено, і вони не звикають до дії цього препарата, і немає також такого негативного прояву, як пригнічення дихання. Отже, цереброналпадол – це препарат, який діє на мю-рецептори і на опіоїдоподібний рецептор, опіоїд-рецептор like протеїн NOP. Ноцицептин, орфанін, FQ рецептори. Коли досліджувалась анальгезія та вплив на дихання цього препарату, то на 12 добровольцях було встановлено його позитивну дію. І на графіку зліва ви бачите, що саме цереброналпадол, він мав найтриваліший час дії препарату, який дорівнював 420 хвилин. Морфін – приблизно 180 хвилин. І фентаніл – найменше значення тривалості дії. На 12 добровольцях не було встановлено сильного пригнічення дихання при застосуванні дози 800 мг. Тобто ці пацієнти не потребували ніякої респіраторної підтримки. Цей препарат – повний агоніст мю-рецепторів. Цереброналпадол має переваги стосовно впливу на дихання, як ми вже говорили, за відсутності негативних проявів на функцію дихання. Девід Ламберт в цій зазначеній вищій статті, він робить такі висновки, що біль залишається значним тягарем для здоров'я. Не дивлячись на відносно поганий профіль побічних ефектів, морфін залишається золотим стандартом анальгетиків, націлених на мю-рецептори. Відмова від опіоїдів – це все одно, щоб виконати дитину разом з водою з ванни. А з іншого боку, існує опіоїдна епідемія, тому повинен бути змішаний, зважений підхід і враховувати такий прогресивний підхід, коли в одному препараті є дія на два різних рецептори. Тенденція, сучасна тенденція стосовно використання знеболюючих препаратів, дуже важливо спрямувати зусилля на те, щоб опіоїдів, їхня доза і препарати були мінімізовані.
Серед груп препаратів, які використовують в переоперативній медицині, як уже зазначалось, одне з провідних значень займають нестероїдні протизапальні препарати. Також габапентині, блокатори натрієвих каналів, антидепресанти, місцеві анестетики, кетамін. Це так зазначає Девід Ламберт, про який ми тільки що говорили. І дуже доречно зараз згадати про те клінічне дослідження, яке було проведено на початку нашого століття, і воно враховувало 30 найважливіших відкриттів і впроваджень в клінічну практику. Для цього опитувались 30 експертів з значним клінічним досвідом Сполучених Штатів Америки, і вони зазначили, що серед таких, які є найбільш важливими клінічні інновації, за останні 30 років минулого століття, це були такі, як магнітно-резонансна томографія і комп'ютерна томографія. Це вони вказали, експерти, на першому місці. Поряд з місцем в дужках вказано номер рейтингу. Балонна ангіопластика – третє місце, аортокоронарне шунтування – шосте місце, впровадження інгібіторів протонної помпи – сьоме місце, ендопротезування великих суглобів – десяте місце, лапароскопічна хірургія – чотирнадцяте місце і, зверніть увагу, 15 місце зайняли в цьому рейтингу, тобто посередині – це впровадження нестероїдних протизапальних препаратів та селективних інгібіторів циклооксигенази 2. Далі йдуть фторхінолони, гелікоптер-пілорі, блокатори кальцієвих каналів, трансплантація кісткового мозку, хоча це теж вони мають надзвичайно важливе клінічне значення. Таким чином, нестероїдні протизапальні препарати, вони є надзвичайно важливими в клінічній практиці. Слід згадати такий напрямок сучасної медицини, який об'єднується абревіатурою ERAS – Enhanced Recovery After Surgery – прискорене або покращене відновлення після операції. Це мультимедіальний, мультидисциплінарний доказовий підхід до хірургічного пацієнта. Програма ERAS передбачає застосування епідуральної або регіональної анестезії, мінінвазивних оперативних втручань та техніки агресивної післяопераційної реабілітації, що включає раннє ентеральне харчування та ранню активацію пацієнта. Також при цьому передбачається відхід від опіоїдів і призначення аналітиків, які є неопіоїдної структури. Мультимодальна анальгезія передбачає знеболення пацієнтів, які мають бути послідовним та адекватним на всіх етапах лікування та ґрунтуватися на принципах мультимодальності. Принцип мультимодальної анальгезії передбачає одночасне застосування різних аналгетиків та технік, які мають різні механізми дії на периферичну та або центральну нервову систему. Поєднання використання нестероїдних протизапальних препаратів з опіоїдами або препаратами інших груп дозволяє суттєво скоротити дозу останніх і таким чином мінімізувати всі можливі побічні ефекти. І тут ми підійшли до таких вітчизняних препаратів, які є новими на нашому фармацевтичному ринку, і такі як препарати, наприклад, Dexpro. Стратегія швидкого реагування на біль, вона зумовлена тим, що діюча речовина препарату дескетопрофенотрометолол і фармакотерапевтична група цих препаратів – це нестероїдні протизапальні засоби, похідні пропіонові кислоти, дескетопрофен. Має дві лікарські форми – розчин в ампулах та гранули для орального розчину, дескетопрофен, трометомол, препарат швидким початком дії. Він починається через 10-15 хвилин і має виражений
знеболюючий ефект. Передбачається його і внутрішнє введення, і внутрішньом'язеве введення на будь-якому етапі операції і післяопераційного періоду. Можливо, одночасно отримувати терапію з низькомолекулярним гепаріном у хірургічних пацієнтів. Кетопрофен, це слід враховувати, що це потужний, він має активну і неактивну частину молекули. С-кетопрофен – потужний аналітик з високою протизапальною активністю. А Р-кетопрофен, він позбавлений фармакологічної активності і має токсичний ефект. Також при цьому спостерігають підвищений ризик шлункових захворювань. Декс-кетопрофен, він має тільки активний компонент молекули, про які ми тільки що говорили. Правообертальний С-енантіомер кетопрофену – це тільки активний компонент молекули. Це потужний аналгетик з протизапальним ефектом, зниженою токсичністю, меншою складненням з боку шлункового кишкового тракту. Слід зазначити, що він має механізм дії як центральний, так і периферічний. Центральний механізм дії передбачає блокаду циклооксигенази 2 та синтезу простагландинів, структура головного мозку, що беруть участь у проведенні і сприйнятті болю. Периферичний це механізм дії, це блокада циклооксигенази та синтезу простагландинів у вогнищі запалення. Слід зазначити, що Дексепро він безпечний препарат, і більшість пацієнтів одночасно з декс-кетопрофеном отримували низькомолекулярний гепарін 94,4% і жодних геморагічних подій, пов'язаних з хірургічним втручанням, при цьому не було відмічено. Кетеролак – нестероїдний протизапальний засіб, інгібітор циклооксигенази, проявляє виражену аналізуючу дію, болетамуюча дія – у разі високого болю середньої та малої інтенсивності, як інші препарати, він має жарознижуючу і протизапальну дію, здатний гальмувати агрегацію тромбоцитів. Кеталонг – механізми дії властивості. Діюча речовина кетерелаку трометамін, фармакотерапевтична група нестероїдні протизапальні та протиревматичні засоби, похідні оцетової кислоти та споріднені сполуки. Дві лікарські форми – розчин в ампулах та таблетки для перорального прийому. Потужне купування болю високої та середньої інтенсивності, пролонгована форма кетерелаку, тривалість дії 8-12 годин. Високий профіль безпеки завдяки зниженню ефективної добової дози. Комбіноване застосування можна внутрішньовенне та переоральне не повинно перевищувати 5 днів. Застосування таких нових сучасних знеболюючих препаратів дозволяє наших пацієнтів позбавити зайвого болю і сприймати життя таким, яким світ, яким воно є. Дякую за увагу.